Пост дезінфекції та температурного скринінгу розгорнули при в'їзді у село Липча. Тут місцеві відмовлялися проходити тестування на COVID-19. Та все ж, на протиепідемічні заходи люди реагують позитивно. Позитивне. Позитивне? Та негативне, там немає такого, може. Дуже. Їмо здорову пищу, здоровий спосіб життя та живемо. Обов'язково треба таке робити. На посту розгорнули намет, де місцевим роздавали засоби індивідуального захисту. Який алгоритм дій, наприклад, є температура у водія? То далі ми працює? Повертаємо його додому, якщо тобто температура, і рекомендуємо, що він має, да, повертаємо машину. Він має звернутися в телефонному режимі до сімейного лікаря, проконсультуватися. За словами місцевого депутата Віктора Волошина, ситуація щодо вірусу у Липчі перебільшена. Не є так насправді, як там пишуть, бо я читаю, там не є так. Не є, ну, закрили, ну, як. Чесно кажучи, воно мало людям має будуть вдома сидіти, але не є такої ситуації, як роздули, не є. Напередодні голова Закарпатської ОДА Олексій Петров повідомив, що за останні дні динаміка захворюваності в області наближається до показника, який дозволить послабити карантин. За словами краєвого очільника, у Липчі наразі ситуація стабільна. ПЛР-тестування підтвердило захворювання 8 людей, решта контактних осіб на самоізоляції.